іменно в центр міста, то я так рідко виїжджаю, а паркуюся там, де є свободне місце, а там тоді вже метрів 100, 200 чи 300 йду пішком. Місце паркування, як і місце під сонцем, не для всіх, а лише для наймоторніших. Особливо складно залишити автомобіль у центрі Хмельницького. Де ось цього? Лебідь Плаза в тому районі. Та поблизу двох ринків – продуктового на вулицях Вайсера і Примакова і біля речового на Львівському шосе. Коли ми тільки почали, там взагалі навіть інколи не можна було проїхати. Зараз там патруль працює, постійно проводимо профілактичну роботу, деколи евакуюємо машини, і тому вже стало краще. Хмельницькі поліцейські, які розпочали роботу 26 грудня, вже встигли скласти 113 протоколів про порушення правил паркування. Кажуть, деякі містяни до сьогодні роками лишали автівки у заборонених місцях, навіть не здогадуючись про порушення. Був випадок, до нас приходила жінка, яка казала, що то я 15 років тут живу, 15 років працюю, залишаю весь час тут свій автомобіль. І вона навіть не знала, що там за 10 метрів до місця, там, де вона залишає автомобіль, стоїть забороняючий знак, який забороняє зупинку, стоянку. Штраф за неправильне паркування – понад 500 гривень. Якщо автівка заважає рухові, а водій довго не з'являється, поліцейські можуть навіть розпочати евакуацію транспортного засобу. Тоді порушнику доведеться сплатити ще й за послуги евакуатора та за перебування авто на штрафмайданчику. Навіть якщо вже евакуатор поставив автомобіль громадянина, то підняв його чи там затягнув на евакуатор і з'явився власник, то ми такий автомобіль маємо спустити і повернути власнику. На власника складається постанова, але він звільняється вже від сплати послуг евакуатора. У поліції визнають, дотримуватися правил паркування у центрі Хмельницького – завдання непросте. Тим часом міська влада обіцяє врахувати цю проблему. Тому надалі від забудовників вимагатимуть забезпечення споруд паркінгами. Коли будуєш будинок, ти обов'язково маєш забезпечити необхідну кількість паркомісць для мешканців будинку, ну і для, скажімо так, і оточуючої території. Така сама вимога буде ставитися і вже ставиться перед комерційною забудовою торгового центру. Такі вимоги чиновників до забудовників проблему паркування у центрі Хмельницького розв'яжуть, проте лише частково. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.